Мої вітання в ефірі новини «Час». Що підготували мої колеги у випуску 27 липня? Дивіться коротко далі. Чи законно рубали? Слідчі дії тривають. До лікаря по запису впровадження електронної системи. Круглий стіл, конференція в Сваляві. Ворогує через землю. Суперечка сусідів. Юні пластуни на М-студіо. Екскурсія телевізійним каналом. Неподалік Кримського, Донецька область, в зоні ООС бойовики стріляли з автоматичного гранатомету, внаслідок чого поранено українського військовослужбовця. Про це станом на 7 ранку 27 липня повідомив штаб ООС. Від початку поточної доби Збройні сили України дотримуються сталого режиму припинення вогню, тоді як збройні формування Російської Федерації та її найманці порушили заборону на використання зброї. Так, в районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Північ» противник здійснив обстріл позицій об'єднаних сил з автоматичного гранатомету, в результаті чого один військовослужбовець отримав поранення. Об'єднані сили надійно контролюють противника на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов припинення вогню, заявили в штабі. Верховна Рада помолодшує. Склад парламенту помолодшує в середньому на 7,5 років, адже новообраних майбутніх нардепів віком від 21 до 45 років збільшилося загалом на 26%. Про це повідомляє громадянська мережа «Опора». Крім того, Верховна Рада 9-го скликання оновиться на 80%. 342 новообрані парламентарі стали депутатами вперше. Станом на 1 липня загальний обсяг боргу по зарплаті на Закарпатті становив понад 3,5 мільйонів гривень. Про стан погашення заборгованості і виплати заробітної плати проінформував директор департаменту соцзахисту населення ОДА Михайло Петрішка. За статистичними даними, заборгованість із виплати заробітної плати на підприємствах, організаціях області порівняно до 1 січня 2019 року збільшилася на понад півмільйона гривень. Станом на 1 липня 2019 року загальний обсяг боргу працівникам галузей економіки області становив 3 мільйони 700 тисяч гривень, а борг підприємств державної форми власності – 2 мільйони 100 тисяч гривень. А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. В суботу на Мукачівській ОВК номер 69 відмінили повторний перерахунок голосів. Як інформує спостерігач «Опори», перерахунок скасувала ЦВК. Про це стало відомо близько 18 години вечора. У суботу перерахували лише 4 ДВК. Виявлено певні розбіжності. Як розвиватимуться події далі, повідомимо згодом. На території Великодобринського лісництва Ужгородського держлісгоспу тривають слідчі дії. Правоохоронці намагаються встановити, чи була законною санітарна рубка, яку проводили тут ще у 2016 році. Згідно слів правоохоронців, тоді лісничі нанесли збитки державі у розмірі 2 мільйони 600 тисяч гривень. А лісники ж запевняють, рубка була проведена згідно чинного законодавства. На території Великодобринського лісництва Ужгородського держлісгоспу працюють правоохоронці. Перевіряють законні санітарної рубки 2016 року. Кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовцями Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства відкрито ще 2016-му. Тоді прокуратура повідомила лісівникам підозру, які заподіяли збитки бюджету на понад 2,5 мільйони гривень. Встановлено, що посадовці в період 2016 року, зловживаючи службовим становищем, допустили незаконні порубки деревини на території природно-заповідного фонду Ужгородського ЛГ. Так, керівником місцевого лісового господарства, за попереднім погодженням з одним із заступників начальника ЗОУ ЛМГ, безпідставно видано та погоджено лісорубні квитки. В подальшому, на підставі цих документів, на території природно-заповідного фонду незаконно проведено санітарні рубки. Телефоном прокуратурі розповідають, правова оцінка видачі лісорубних квитків була надана судом першої інстанції та визнана незаконною, і анульовано лісорубні квитки в частині надання дозволу на розробку вибіркової санітарної рубки. Згодом, власне, апеляційна інстанція не надала оцінку прийнятого рішення суду. Тож прийняли рішення, що правоохоронці не мають права на звернення до суду з позовом про незаконність виданих лісорубних квитків. Два роки справа вже в суді розглядалася. Правоохоронні органи пробували скасувати лісорубні квитки, проте суд першої інстанції, суд апеляційної інстанції в кінці всього цього судового розгляду лісорубні квитки залишилися дійсними, що підтверджує, що рубка є законною. Згодом прокуратура відновила справу. Через 3 роки в рамках досудового розслідування представники прокуратури та управління захисту економіки провели огляд місця, де проводили санітарно-оздоровчі заходи. Правоохоронці намагались знайти пні тих років, а лісівники переконують, наразі виявити їх важко. Бачите, на ньому ще кора ціла.
і то залежить від ступені пошкодження дерева, тому що дерево могло бути пошкоджено вже трутовиком, який розкладає деревину. Так що тут, ну, це, сказати йому до року скільки, чи то 17-й рік, чи то 15-й, напевно, ніхто не візьме. Однак, незважаючи на це, всі пні пройшли заміри для подальшої експертної оцінки. Лісничі обурені, оскільки на місці слідчих дій не було експерта. Вони заміряють пень, позначають його, як уже замірений, і фіксують це все на телефон. На мою думку, все ж таки, таку роботу мав би виконувати експерт. Минуло вже 3 роки, і правоохоронні органи зараз у лісі ходять, шукають пні і міряють ці пні. Хочу зауважити, що рубки були не тільки в 2016 році, а рубки були і в попередніх роках. І щоб зараз відрізнити пень 16-го року і пень попереднього 13-го, 14-го, 10-го року, ну, я не знаю, який би за це експерт взявся. Ну, але разом із цим правоохоронні органи фіксують повністю всі пні, без розподілу їх по роках і по видах рубок. Паралельно з цим на місці також працювали спеціалісти Українського науково-дослідного інституту гірського лісництва. Експерти кажуть, що санітарно-здоровчі заходи тут були необхідні, а деякі дерева мають ознаки хвороби і сьогодні. Та рубка, яка була проведена, вибіркова санітарна рубка у минулому, в 2016 році, як бачимо, не суттєво вплинула на повноту деревостанів, їх запас і на виконання цими насадженнями своїх прямих функцій. Бачимо, що є проблеми, які в принципі і в цілому зараз є і по Україні, і по країнах Європи із дубовими насадженнями. Вчора ми оглянули ясеневі насадження. Проблема з ясенем зараз дуже актуальна. Лісівники наголошують, вся деревина була реалізована через електронний облік, а від виручених коштів було сплачено податки. Ну а власне, законною була рубка чи ні, покажуть результати слідства. Для підвищення ефективності співпраці з засобами масової інформації Закарпатське обласне товариство осіб з інвалідністю організувало конференцію в Сваляві. Які саме питання і способи їх вирішення були озвучені на конференції – далі у сюжеті. До круглого столу для обговорення питань взаємодії зі ЗМІ були запрошені медійні особи, працівники газет та органи місцевої влади. Відкрив конференцію голова товариства осіб з інвалідністю Денис Сухотін. Чому нас не чують? Тому що ми говоримо між собою. А коли ми будемо про це вголос говорити на рівні суспільства, от тоді ми будемо мати певний вплив на результати його роботи, в тому числі адміністративних органів. Ну, ми вважаємо, що на сьогоднішній день засоби масової інформації є тим джерелом впливу на суспільство, яке може сформувати позитивний імідж людей з інвалідністю, перестати робити з них жертви попстами, показати, що люди з інвалідністю мають право на участь у прийнятті рішень в активному суспільному житті. Тому що якщо говорити про це суто юридичною мовою, суто між собою в своєму вузькому колі, ми не зможемо змінити ситуацію. А засоби масової інформації – це то джерело, яке може донести інформацію про нас і наші потреби, не викривленому якомусь. Першим розглянули питання впливу журналістики на захист особистих прав. Для розгляду ефективності ЗМІ під час захисту своїх прав був запрошений шеф-редактор газети «Правозахист громади» Василь Шетеля. Так як я і голова громадської організації «Правозахист України», я хотів, щоб проблема не тільки інвалідів. Наряду з інвалідами, ви читали статті про ті суди, скільки вже в кожному номері постійно до мене звертаються, і сам проходив ці, і інші, і багато проблем. Но тим більше, що, знаєте, як кажуть, ближче проблема захисту інвалідів, бо я сам інвалід. На проблеми інвалідам ніхто не звертає уваги, дуже приходиться важко добиватися. Навіть от в мене такий приклад, уже скільки я судів перейшов для того, щоб незаконно Закарпатта Автотранс відмінила пільги інваліди за проїзд. Хоча закону ніхто відміняв, сама громадська організація відмінила пільги. І багато інших таких питань. Наступним розглянули діяльність ЗМІ у контексті висвітлення життя людей з інвалідністю. По цьому питанню про свій особистий досвід і його дії під час праці з матеріалом по особам з інвалідністю розповів кореспондент газети «Урядовий кур'єр» Василь Бадзір. Журналістика в тому, щоб люди з інвалідністю почували себе краще, вона покликана багато чого робити і вона робить це в міру своїх сил. Але я вам скажу, що тут теж вступають в силу різні законодавчі такі
різні лазівки. От, наприклад, років 10 тому назад прокуратура, від прокуратури забрали зобов'язання реагувати на публікації преси. Раніше вона повинна була відреагувати і винних притягнути до відповідальності. Тепер цього немає. Це вже крок назад, я вважаю. Якщо брати до уваги, бо я вже хочу трошки з точки зору газети «Урядовий кур'єр» сказати, то, в принципі, ця тематика порушується дуже часто. Наприклад, я взяв лише у пошук слово «особи з інвалідністю», «захист осіб з інвалідністю», то лише за останній рік 400 одразу з'явилось публікації на сайті «Урядового кур'єра». Після чого присутні були запрошені для обговорення проблем осіб з інвалідністю, а також підвели підсумки конференції. Ще у 2017 році в МОЗі представили електронну медичну систему для лікаря та пацієнта. По Україні електронним записом до сімейника користується більше тисячі медзакладів. В Ужгороді систему записів тільки починають впроваджувати. Що кажуть пацієнти? Чи зручно? Дивіться далі. Поліклініка без черг. До сімейного лікаря на обстеження прийти можна тільки за попереднім записом. Таку норму вже потроху впроваджують в амбулаторіях. Людина дзвонить, може заказати, можна навіть не йти сюди, чекати ту чергу, ще так як люди зараз чекають, бо вони перший раз і не дуже знали, бо ще не всі так знають, ми лише входимо в цю течію, можна сказати, електронного реєстрування. Добре, реєстратура, що скажу, що коли вона приймає, скільки годин. Восени до сімейника треба попередньо записуватися. Це можна зробити на місці або ж зв'язатися з медичною установою телефоном. А згодом з'явиться електронний запис. Працівники реєстратури Ужгородської амбулаторії по вулиці Сечені вже привчають пацієнтів до нових правил. Це дуже просто, тому що може хвора людина подзвонити прямо із дому і заказати собі певний час, коли вона хоче, коли їй зручно, прийти на прийом до лікаря. Лікарі кажуть, для них таке нововведення тільки спростить роботу. Однак, що робити, якщо ви захворіли, а в лікаря робочий день вже розписаний? Це буде спрощена система того, що ти приходиш на прийом, на роботу і бачиш, які в тебе пацієнти, скільки записано і як собі планувати. Ну, це час в тебе вже буде розпланований. Для пацієнтів теж буде це зручно. І плюс не буде черг в коридорах, не буде здорова дитинка з хворою. Пацієнтів нововведення не лякає абсолютно. Переконані, така система побудована грамотно, адже не доведеться стояти в чергах до лікаря разом з іншими хворими. Дуже перспективно і для батьків підходить. Якщо дитина хвора, можемо прийти підібрати собі час. Це буде комфортно. Невдовзі на прийом до лікаря можна записатись через інтернет, електронні бокси у поліклініці. Медики сподіваються, з нововведенням черги у поліклініках зменшаться, а згодом і взагалі зникнуть. Добрі справи продовжуються. Сьогодні, 27 липня, Валерій Лунченко та Мирослав Білецький передали пологовому відділенню Хуської районної лікарні важливе обладнання – фетальний доплер. Для пологових будинків доплер є надважливим. Цей компактний пристрій дозволяє тривалий час спостерігати за рухом, станом та серцебиттям дитинки, а також вчасно помітити будь-які патології і відхилення, що виникають у процесі родової діяльності. Таке обладнання широко використовується у всьому світі. На сьогодні це єдиний засіб, який можна фіксувати стан плода в утробі матері. Валерій Лунченко також подякував лікарям за їх працю та висловив щирі сподівання, що подарований пристрій дозволить забезпечити цілий ряд важливих діагностичних можливостей, недоступних раніше. Головний лікар Хуської районної лікарні Нікітін Олександр від імені колективу та майбутніх матусь висловив вдячність меценатам за вкрай необхідне подароване обладнання. Земельне питання на роки стало причиною суперечок між сусідами в селі Великі Кам'яти. Кількадесят сантиметрів землі тривалий час псують настрій всім сторонам конфлікту. Вислухати їх вирушили до населеного пункту і мої колеги. Це вони вже собі помітили. Пенсіонерка Ольга Капустай стверджує, що сусіди зазіхають на частину землі, яка їм не належить. За роки протистояння у жінки зібралось безліч листів та звернень стосовно цього питання. Триває ця проблема із часу повернення мене до свого будинку, от де проживала друга дружина мого чоловіка, котрий помер перед тим. Я відсудила все, є документи на землю, рішення судів, і як на хату, так як на нерухомість, так і на землю. Але з того часу я ще ніколи не мала спокійних проблем із сусідами під номером 58. Інша сторона конфлікту – сусіди пані Ольги не захотіли нічого коментувати. Ми хотіли з вами уточнити по землі цю, просто щоб вияснити ситуацію, яка вона є. А найвиясніше сусідка, вона що?
Це твоя, це її проблема. То не наші. Ми до неї ніяких претензій не маємо. Вона має все з нами, все. Ага. Просто ну хотіли уяснити, хто правий, хто винуватий. То... Підіть на сільську раду, там вам усе пояснити. Добренько, зараз будемо туди їхати тоді. Ну, я не мав претензій ні до кого нічого. Ото вже тягне 100 років, ото з тим не можу. Ну казала, якраз казала, що довго тягнеться. Вже люди поумирали, що з ними мали проблему, тепер це перекинула на нас. У Великокум'ятівській сільській раді знімальній групі повідомили, що найближчим часом це питання розглядатиме відповідна комісія, яка й повинна зробити остаточні висновки. Працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, головне управління Національної поліції в Закарпатській області спільно з працівниками Великоберезнянського відділу поліції та ротою поліції особливого призначення затримали нелегальних мігрантів. Операція проводилася поблизу СМТ Великий Березний. Правоохоронці зупинили автомобіль «Опель», за кермом якого перебував 56-річний мешканець Львова. Чоловік перевозив 4 нелегальних мігрантів, які не мають дозвільних документів на право перебування на території України. Водночас у Києві працівниками відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, головного управління Національної поліції в Закарпатській області в ході операції було затримано організатора каналу переправи нелегальних мігрантів до країн Євросоюзу. На даний час проводяться подальші слідчо-процесуальні дії щодо встановлення всіх обставин кримінального правопорушення та вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу підозрюваним особам, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Багнет, ніж з ознаками холодної зброї, виявили учора в пункті пропуску Дзвінкове. Прикордонники Мукачевського загону спільно з працівниками ДФС незаконно провести через кордон холодну зброю намагався 48-річний громадянин Угорщини. Чоловік прибув у пункт пропуску автомобілем марки «Опель» під час огляду автівки іноземця у ніші для зберігання дрібних речей, розташованому у передніх дверях, правоохоронці виявили багнет-ніж. За фактом виявлення холодної зброї прикордонники повідомили співробітників Нацполіції. Ніж в іноземця встановленим порядком вилучили, повідомляють у прес-службі Мукачевського прикордонного загону. На митному посту Солотвино під час здійснення митного контролю особистої сумки мотоцикліста громадянина Угорщини працівники митниці виявили лікарські засоби, які підлягають обов'язковому декларуванню та обмежені до переміщення через митний кордон України. Іноземець на мотоциклі Сузукі слідував з України до Румунії в приватних справах. 50 пігулок медичного препарату Трамадол, діюча речовина Трамадол гідрохлорид, виявлено серед інших речей. Ця діюча речовина віднесена до переліку наркотичних засобів та психотропних речовин. Переміщення через митний кордон України таких лікарських засобів є можливим тільки після декларування. Слідчого Бергівського відділення поліції взяли на хабарі у $200 США. Процесуальними прокурорами прокуратури Закарпатської області спільно із співробітниками територіального управління ДБР та оперативного супроводу відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю управління СБУ в Закарпатській області викрито слідчого Бергівського відділення поліції головного управління Національної поліції в Закарпатській області, який вимагав $200 США неправомірної вигоди. Затримали поліцейського при отриманні вже третю частину правомірної вигоди у розмірі 3200 гривень. До цього правоохоронцями двічі задокументовано факти отримання ним хабарів. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину. Прикордонники Мукачевського загону знайшли 10-річного хлопчика, який під час збору дикоросів загубився у горах на Закарпатті. Вранці наступного дня близько 6-ї години прикордонний наряд відділення «Богдан» знайшов хлопця. Дитина знаходилась на відстані близько 17 кілометрів від населеного пункту «Богдан». Наразі про виявлення підлітка вже повідомили батьків, стан хлопчика задовільний. Вандали понищили рекреаційні пункти на Перечинщині на території лісового фонду ДП «Перечинський лісгосп». Вандали розбили альтанку, повідривали лавиці і стіл, накидали купи сміття по території нещодавно збудованого та облагородженого лісівниками рекреаційного пункту «Перевал». Але, на жаль, люди не цінують чужий труд. Замість того, щоб хоча б підтримувати порядок та чистоту на місцях, де самі ж відпочивають, вони привели до занедбаного стану красивий охайний рекреаційний пункт, повідомили представники лісгоспу. В рамках ознайомчої екскурсії телеканалом «Студія» відвідали юні пластуни. Діти змогли на власні очі побачити, як народжуються новини, пишуться сюжети і ближче познайомитися із журналістикою. Екскурсію проводила наша Олена Добра. Дом «Студія» завітали школярі. Побачити телебачення зсередини прийшли діти з різних шкіл міста. Ось це святая святих нашої студії, нашому каналу. Павільйон. Тут відбуваються зйомки багатьох наших програм і телепередач.
Юні пластуни із задоволенням приміряли на себе роль ведучого новин і знайомилися з устаткуванням студійного павільйону. А невдовзі змогли на власні очі побачити процес підготовки новин до виходу в ефір. Вітаю вас на календарі 26 липня. Далі про головні події Закарпаття. Київщина – 8,18%. Хлопцям та дівчатам цікаво було познайомитись з роботою журналістів студії, операторів, редакторів, режисерів. Ви вже бачили, що я записувала ведучу в павільйоні. Вона була на зеленому фоні, так? Ви бачили, на зеленому фоні. А тут я ставлю її на такий фон, як ви бачите, коли новини. Готові сюжети наші. Я покажу, як вони будуть виглядати. Кажу, що в такій-то робота не з легких, а рослини потребують щоденно виховання, а починається ранньою весною. Мені все тут сподобалося. Мені сподобалось там, де накладали фон. Мені сподобалось, тому що це круто. Мені тут сподобалось, що там, так, там знімають там, там відео. Після побаченого дехто навіть виявив бажання у майбутньому поєднати своє життя з журналістикою. Хочу бути там, де тебе знімають. Я забула, як вам журналісти. Журналісти, телеведучі зараз. Так, телеведучим. Телеведучим. Я теж хочу бути телеведучим. А наостанок школярі подякували за цікаву екскурсію та побажали усім працівникам студії нових професійних звершень. Я вам бажаю, щоб у вас був класний канал, і вам дуже багато вам було грошей, і дуже вам, я хотів, щоб у вас дуже хороші були фільми, новини, дуже, і у мене все мені подобалося. Я хочу вам сказати, що це все прикольно. Закарпаття – унікальна краса краю з висоти пташиного польоту. В спільноті «Карпати In.UA» чудове відео про наш край опублікували його автори. Підписали його так – «Україна з неба, Закарпаття з неба». Вам все ще здається, що Україна – це тільки корупція, погані дороги, революції, економічні проблеми? Подивіться тільки на цей шматочок Закарпаття в коротенькому ролику з нашої експедиції. Варто берегти цю красу, чи не так? Це була остання новина. Вже завтра у випуску «7 днів» дивіться про таке. Голосували за Карпаття, зробили вибір. Медична реформа, другий етап вже на старті. Унікальна операція, встановлення імплантів. Безпечні смаколики, харчуємось здорово. На цьому в мене все. Бажаю вам гарних вихідних і сонячного настрою. Побачимось.